Що згадати? Що сказати? Зажуритися за чим? В неї діти, в неї хата, в нього лиш валіза зима. Зате стільки в них на пасті. Він один. Доволена. Тихо, тихо мовив. Страсть. Але зойкнула. Стрепенулось її серце, рій, думок, душі політ. Прочитав в очах озерця. Стільки ж вас, стільки літ, стільки сліз і стільки болю. А ночей холодних сум, я тобі свою недолю, і все наче снів несу, зупини лиш на порозі. О, любові тайна, він весніє на морозі, і рум'яє вона, а сніжинка не із неба опадає гомін літ. Пригнув її до себе, сколихнувся білий світ. У серця тоже забули, спопиляючий вогонь, жаром вдарило війнуло, тільки щастя і здоров'я. А тільки очі, тільки губи, і стежинок перезвів. І здалося, світ голубий двоє ніж, вона і він. Ой, недолі нерозумні, хто сказав, любов проста? Ні, не лише в роки юни серце радість проста. Хто ніхто її квітучу не зумів добить до дна. Стільки весен, мить жагучу, виглядали він, вона.